Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – будова молекули води, поняття про водневий зв'язок. У природі хімічні сполуки в індивідуальному стані практично не існують. Вони перебувають у суміші одна з одною, утворюють різноманітні дисперсні системи, особливо важливі водні розчини. Вода в річці, морях, озерах, ґрунтах містить розчинені речовини. Саме у воді первісних океанів, що викривали землю мільйонів років тому, виникло життя. Всередині нас в кожній клітині є рідина, кров, лімфа. Розчини супроводжують нас усюди, особливо водні розчини. Чому саме вода є найпоширенішим розчинником? Відповідь на це питання ми отримуємо, вивчивши будову молекули води, її здатність утворювати водневі зв'язки. Для початку. Найважливіший розчинник – вода. Вода – найпоширеніша на землі складна речовина. 3/4 поверхні землі вкрите водою. 65% тіла людини складається з води. 90% в огірках. Вода – це безбарвна у нас рідина. Вона у нас без смаку і без запаху. Пригадайте, яка температура кипіння та замерзання у води. Температура кипіння води, при якій вона з рідкого стану переходить газоподібний, дорівнює 100 градусів Цельсію, а температура замерзання – 0 градусів Цельсію, коли вода переходить з рідкого у твердий стан. Густина води дорівнює 1 грам на сантиметр кубічний. Вода може бути в трьох агрегатних станах – в твердому, рідкому та газоподібному. Вода необхідна для життя всіх організмів. І найголовніше – хімічна формула води H2O. Для того, щоб вивчити будову води, давайте запишемо електронні формули гідрогену та оксигену, з яких складається у нас вода. Гідроген у нас має один електрон. Електронна формула буде 1s1, а графічна формула буде виглядати ось так. Оксиген має 8 електронів. Електронна формула буде 1s2, 2s2, 2 по 4. Графічна формула буде виглядати ось так. Хімічний зв'язок може утворюватись тільки між неспареними електронами. У оксигену його 2, а у гідрогену 1. Але гідрогену у нас у сполуці води 2. Тому хімічний зв'язок буде виглядати ось так. Оксиген при собі буде мати по 2 пари спарених електронів та 2 пари спарених електронів між оксигеном та гідрогеном. Якщо ми її зображимо в 3D-моделі, то вона буде виглядати ось так. Уважно подивіться і скажіть, яку форму вам зараз нагадує молекула води? Правильно, кутову. Тобто молекула води у нас має кутову форму. Кут між гідрогенами буде дорівнювати 104,5 градусів. Тобто одна із особливостей будови води – це те, що вона має кутову форму і кут 104,5 градусів. Не всі хімічні елементи мають однакову силу притягання. Одні мають її більше, одні менше. Якщо ми подивимось на гідроген і оксиген, то у оксигену сила притягання буде більша, а у гідрогену менша. Тим самим оксиген буде перетягувати на себе електронну густину. І у нас буде зміщення електронної густини. І буде утворюватися на гідрогенах дельта плюс, він буде віддавати свою енергію, та 2 дельта мінус. Для того, щоб краще запам'ятати, хто буде з дельта плюс, а хто буде з дельта мінус, запам'ятайте ось так. Той, хто буде віддавати свою електронну густину, стає хорошим, тобто стає позитивно зарядженим. Той, хто електронну густину забирає, поганий, він набуває негативного заряду. Тим самим молекула води у нас стає полярною.
Тобто з однієї частини у нас молекула буде дельта мінус, а з іншої буде дельта плюс. Полярність молекули води впливає на її властивості. Молекули води притягаються одна до одної внаслідок електростатичного притягання між атомами гідрогеном і оксигеном різних молекул. Схематично це можна зобразити ось так. Така властивість води, коли з однієї сторони утворюється негативний заряд, а з іншої позитивний, називається диполем. Що ж таке диполь? Диполь – це два різноіменні заряди, полюси, однакової величини, що розміщені на малій відстані один від одного. До речі, суть цього визначення можете самі розшифрувати. Частинка «ди» в цьому слові означає «два», а поль від слова «поля», тобто «два поля» у нас утворюється. Таку взаємодію називають водневим зв'язком. Отже, як утворюється у нас водневий зв'язок? Водневий зв'язок утворюється між двома молекулами води. Молекули води, диполі, притягуються одна до одної, а саме атом гідрогену однієї молекули до атому оксигену іншої, оскільки мають протилежні заряди. Що ж таке водневий зв'язок? Водневий зв'язок – це хімічний зв'язок, що виникає між атомами гідрогену і атомами сильно електронегативних елементів – флуор, оксиген, нітроген. Є ще інше визначення. Водневий зв'язок – це електростатична взаємодія між молекулами за участю атомів гідрогену. Які ж особливості водневого зв'язку? Перше, водневий зв'язок позначається крапками. Друге, він слабший за ковалентний зв'язок. І третя властивість – це те, що водневий зв'язок легко розривається при випаровуванні води. Наявність водневих зв'язків впливає на властивості речовин, а саме підвищена температура плавлення і кипіння, підвищена густина, підвищення теплоємності, висока розчинність речовин у воді. Водневий зв'язок утворюється не тільки між молекулами води. Він може утворюватись також між гідрогенфлуоридом, аміаком, етиловим спиртом, оцтової кислоти, а також в органічних речовинах, наприклад, молекулах білка та нуклеїнових кислот. Сьогодні ми з вами вивчили будову молекули води, визначили поняття про водневий зв'язок і як він утворюється, вивчили особливості будови молекули води, яка вплинула на її властивості.